Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Через війну постраждали не лише люди, а й тварини. Декому вдалося вивести своїх домашніх улюбленців. Але ми знаємо, що багато з них потрапили до притулків, а деякі залишилися просто неба. Отож, про порятунок тварин будемо говорити з гостем, який вже є у нашій студії. Це Олександр Білашов. Багато хто вас знає як лікар, який рятує тварини. Це постійно ви робите усе своє життя. Олександр Білашов – головний лікар мережі закладів ветеринарної медицини. Ви також є її власником. Тому всі питання, які стосуються тварин, ви з ними знайомі завжди. Отож, таке болісне питання, яке зараз є, це порятунок як людей, так і тварин. Звичайно, що ми розуміємо, чотирилапим або іншим тваринам, так, їм дуже важко. І можна сказати, що вони беззахисні. Чи потрапляли до вашої клініки тварини, які опинилися через війну просто неба або, можливо, якимось чином переїжджали? Доброго дня. Так, у нас і до війни, і в саму вже повномасштабної війни вже йде багато тварин, які потрапляють. Тварин привозять нам волонтери або люди, які їдуть з місць, де йде повномасштабна війна, де вони втрачають свої будинки, приїжджають. Дуже багато таких є моментів. Зараз у нас є на стаціонарі дуже велика кількість з Бахмуту та з Лиману тварин, які мають якісь кульові, якісь постріли, бо мають травматичні патології, які уламками від снарядів є перебиті там кістки дуже багато. І після стресу старі якісь тварини, які вже в тяжкому стані привозили. Так, деякі волонтери нам привозять. Пане Олександре, насправді це така серйозна тема, вона стосується України в цілому. Тобто не лише у Дніпрі, таких тварин багато по всій Україні. І ми знаємо, що велика проблема їх лікувати, тримати у закладах, тому що заклади ветеринарної медицини, вони не розраховані на те, щоб там була така кількість тварин. Тому доводиться якось розширяти приміщення, шукати засоби лікування, шукати можливості, як впоратися з такими складними ситуаціями, адже ми знаємо, що і так привозили і раніше тварин, тобто переповнені були місця, а зараз ще й це потребує серйозних ветеринарних навичок, і, можливо, ми раніше не зіштовхувалися із кульовими пораненнями, із тим, що уламками могли постраждати тварини, і взагалі з контузіями навіть. Тобто це такі серйозні зараз випробування для усіх. Чи достатньо фахівців, на ваш погляд, в Україні зараз? І чи можемо ми сказати, що так, ми зараз впоралися на сьогодні? І це вже є великий результат. Ні, фахівців недостатньо. Частина фахівців, насамперед, в мене іммігрувала до інших країн, хто змогли, там дівчата поїхали, коли почалася війна. Навіть одну філію мені довелося закрити, бо немає кадрів, які могли цим займатися. Оренда збільшилася в багатьох, тяжко. Деякі фахівці, які приїхали з інших міст, де пішла окупація, ну, вони за фахом розподілилися, але вони мають певні фахи, які вже вони привикли на своїх місцях десь, і треба когось перевчати, когось чогось навчати, або якісь є в них спеціалізації, які не розраховані там на травматологію, на тяжких таких тварин, ну, там може якісь травматологія, може якийсь родендолог або по птахам орнітолог, він не знає, як специфіки такої праці. Тварин привозять нам дуже виснажених. Вони, може, якусь кількість днів не їли, або якісь ще хвороби є супровідні з травматологією. І треба, коли приймаєш, ну, зразу включатися. Допомагають волонтери. Приміщення не розраховані. Вони приходять з таким запахом, вони можуть якось там з інфекціями трупне м'ясо, може, їли там собаки, якісь інфекції приходять. І треба реагувати швидко, дивитися, брати аналізи, спокійно дати якийсь певний час на реабілітацію, тільки потім щось робити. Дуже треба багато їх купати, мити. Вони мають неприємний запах, а це приватні лікарні. Люди заходять, і вони, що воно таке, треба
кожному пояснювати, що от такі, тварини, що потребують зробиш? Допомоги. Зараз, так, зараз така ситуація, що потрібно до усього бути готовими. І ми, звичайно, розуміємо, що якщо вже тварини є, і ми їх, вони живі, то ми можемо їх врятувати. Як зараз, як з ними, який стан тварин, які потрапили до вас, і вже скільки вони перебувають у вас? Ну, у нас частина тварин, ті, що ми вилікували, забирають. Зараз у нас близько десь 20 тварин, які з Бахмуту, з Лиману, там, з інших зон, вони більшість вилікувані, частина там у нас є з апаратами Елізарова стоять, ходять, вони ще місяцями будуть лікуватися. І вони ж приходять в такому ж нервовому стані, психологічно, там десь когось контузило, там десь якісь були постріли, вони не розуміють, що куди їх, як. До нас вояки наші привезли собаку велику, таку вівчарку, вся була в стяжках, бо вона їх кусала, поки вони везли, вона була в БМП збита і дуже така. Зараз він вже спокійно реагує і на лікарів всіх, їсть добре. А спочатку вони не знають, чи може тут їжу брати, чи той корм, вони ж вже забули, що таке корм або ще щось, вони не знають. Дуже тяжко перший там тиждень пристосуватися тваринам. Пане Олександре, ну справді зараз і на вулиці можна зустріти таких тварин, у яких вже немає господарів. Тобто, може, люди поїхали, не змогли вивезти. Теж є такі ситуації. І дуже часто от волонтери, коли говорять про таку серйозну ситуацію, серйозну небезпеку для нас, вони говорять про те, що і годувати нема чим, і ще не знають люди, як ставитися до тварин, які опинилися ось так, без господарів. Вони шукають своїх. Вони взагалі можуть заблукати. Тобто, насправді, треба ще розуміти, як спілкуватися з твариною. Я хотіла вас запитати, от ви вже знаєте, у вас завжди був досвід, але можна якось розповісти тим людям, які бачать тварин, які не знають, як краще з ними і спілкуватися, і щось може їм першу психологічну допомогу надати. Що саме потребують тварини? Тварини потребують спокою, бо часто міняється місце дислокації, кудись переїжджають вони, якісь нові будинки, квартири, ще кудись вони переїжджають. Для них це стрес, вони не знають інші запахи, інші, де вони там знаходяться, для них це стресово. Але вони, коли бачать своїх господарів, їм легше. В дорозі треба мати певні ліки, певні препарати, які знімають. І ветеринарний лікар може ті препарати сказати, я не буду зараз рекламу робити, їх багато цих препаратів, вони даються і заспокійливі, і проблем немає. Зараз вони в нас є в Україні. Але є інші проблеми. Не всі беруть зараз з тваринами на квартири, не беруть, і люди приходять і навіть просять, щоб присипили тварин. Сльози, ми того не робимо, ми, у нас табу, ми зовсім, якщо немає якихось показань серйозних, суттєвих, то ми не робимо такого евтаназії. А просять, ми шукаємо волонтерів, шукаємо, як їх перевезти, може, в іншу країну. Але теж є певна проблема. Тварина повинна бути клінічно здорова, повинні бути спеціальні щеплення зроблені. І документи. Документи зроблені. Це ми допомагаємо теж. Але це певна бюрократія і певний час треба на це все. Неможливо одразу так, а люди приїхали. І для них стрес, щоб десь самим десь жити, так. Десь. І дуже тяжко. З тваринами не беруть. І комусь допомагаємо, когось пристраюємо. Деякі просто залишають на вулиці тварин в пошуках кращої долі, може хтось знайде, може хтось або візьміть. Ну, багато дуже об'яв, просто заберіть кудись тварин. Як ви думаєте, пане Олександре, от зараз як вирішувати такі питання? Тут з людьми дуже важко, так? Людей часом не знаєш, як обігріти і взагалі де знайти їм прихисток, але дуже добре, що є багато волонтерських центрів і зараз люди вже не мають такої гострої проблеми, тобто все одно де десь там можна знайти хоча б на деякий час, але притулок є. В Дніпрі, принаймні, тут дуже багато різних є місць, де людина би могла залишитися. А з тваринами? От що робити, як на ваш погляд? Де шукати можливості і як би нам вирішити цю проблему глобально? Зараз наразі немає такої певної думки, що є десь. Є тільки волонтери, які, ну, скільки мають потужності, скільки мають, вони займаються. Є у нас багато в області волонтерів.
щоб було якісь структуровані, якісь організації, ну, немає такого. У нас є зооконтроль, але вони теж не можуть вмістити всю кількість там безпритульних тварин. А якщо це тварини власників, то вони можуть і не взяти, тільки якісь допомоги зробити. Все йде на плечах волонтерів, на плечах приватних ветеринарних лікарів. Що ми можемо, то робимо якісь великі скидки робимо для переселенців, якісь приміщення, щось беремо, де це можна. Ну, теж у нас немає таких потужностей, щоб ми могли все. У нас забито все, що можна. Дуже тяжко. Дуже тяжко зараз з тваринами. Це така, знаєте, серйозна якийсь крик душі вже зараз, тому що їх більше і більше, постійно люди переїжджають. От якщо був перший такий час, коли люди їхали, вони їхали з тваринами. І добре, що багато країн відкривали свої двері і не просили навіть документів, тобто розуміли, що є така ситуація. Зараз трохи змінилася ситуація. Вже тепер говорять і попереджають, якщо ви їдете з тваринами, будь ласка, зробіть документи, зробіть усе для того, щоб ви спокійно могли перетнути кордон з твариною. Тобто є проблема, з якою треба виходити, мабуть, на державний рівень, щоб вирішувалась вона більш ширше, ніж ми маємо її на сьогоднішній день. З приводу притулків також це була завжди проблема в нашому місті. Їх не вистачало, їх було мало. Це в мирний час так було, а зараз просто вже слів немає. Так? Пане Олександре, з приводу адаптації, от як тварини адаптуються, за який час вони можуть адаптуватися? Чи так само, як люди, вони переживають усе, що стається в суспільстві? Саме тяжке – це перший тиждень, коли вона дезорієнтація, якісь стреси дуже суттєві. Якщо є якісь ще серцеві недостатності, це дуже серйозно. Тварині треба зробити спокій. Максимально зробити затишок, щоб було більш-менш тепло. І обробити все, що покупати, обробити від паразитів, які вони є, може, щоб вони зайвого не було клопоту у тварини. Потім потихеньку давати воду, їжу. Не можна тварину давати, якщо вони довгий час не їли, багато їжі не можна давати, бо це теж буде дуже погано, зірве шлунок, хоча там вже може бути вже потихеньку вигодовувати. Потім вже поступово можна вже вигулювати. Десь 2-3 тижні йде на адаптацію, 2-3 тижні. Навіть ті тварини, які скажені якісь там, ну, вже агресивні дуже, бо вони не знають, на що реагувати. Це вже за нашими спостеріганнями, як вони йде. Ну, до місяця самі такі, що вони адаптуються і вже вигулюються з нашими лікарями, вже, ну, таке. У вас лікарі і психологи також одночасно. У нас немає зараз персоналу, щоб, може, було зайвого хтось допомагав. У нас виходять асистенти, лікарі, і психологами стають вже одноразово. Да. Ну, а що робити? Так, це вже зараз така спеціалізація ваша вже є, так? А з якими проблемами ви зіштовхнулися саме у війну, от з тими, яких не було раніше? І що можна сказати, що ви вже вмієте робити дуже добре, те, чого раніше не знали? Річ у тому, що у нас були такі ж проблеми ще з 2014 року, коли було ЗАТО, нам теж привозили. Ми вже маємо певний фах, вже набилися. Травматологія, вогнестрільні якісь, тих не було, якісь торакальні якісь постріли, там залишаються кульові. Ну, кульових менше, є більше уламками. Уламками ушкоджуються, контузій не було, якісь крововиливи, струси. І не було таких отруєнь, бо не секрет, що тварина є трупне м'ясо, і трупним ядом є ураження. Приїжджають з отруєнням, і ми повинні робити операції там на кістках або на якісь органи, а нам треба тварину відновити. Ми робимо крапельниці, отруєння спочатку знімаємо, тільки потім приступаємо вже до якихось хірургічних втручань. Тобто можна сказати, що ви ось так рятуєте тварин багато, великої кількості, і зараз вже є позитивний результат. Тобто тваринки живі, здорові, і вже якийсь пройшов час, коли вони вже і адаптувалися, і от ви кажете, вже волонтери почали забирати. Тобто є,
є такий рух позитивний. Це дуже добре, що у нас в Дніпрі є така клініка, куди можна звернутися, і там, де є люди, які рятують. Ну, я думаю, що вона і не одна, ви також маєте колег, які рятують тварин. Ну, насправді, знаєте, зараз треба усім об'єднуватися. Оце єдине, що нас може врятувати від тієї такої серйозної ситуації. З приводу того, як годувати тварин, це також така серйозна тема, тому що дехто може щось дати з свого столу, а воно не підійде, і тоді тваринка може захворіти. Тобто треба теж дуже уважно дивитися, мабуть, так? Пане Олександре, ну, коти та собаки, мабуть, найбільше страждають з вашої практики. Так? Коти, собаки страждають так. Котів менше, більше, мабуть, собак привозять таких тяжких. Коти, мабуть, мають ще десь бігати, щось ловити, якусь мишу, може, якщо вони дикі. Так, собаки більше. Але є ще зоопарки, є ще такі, які бросають або під обстрілами, є ще і дикі тварини приїжджають. Годувати я би радив якимись кормами більш-менш професіональними, бо вони вже збалансовані, вони вже мають і можуть трошки годувати, і з собою можна возити його, воно не псується, можна брати з собою. Але щось готувати і в дорозі воно є. Ну так, може зіпсуватися. Так, краще так. Цього не робити, звичайно. Ну і пити. От ви вже казали, що треба теж потрошки дивитися, як тваринка реагує. І якщо є такі ситуації, коли взагалі до неї не можна підійти навіть. Тобто з одного боку підходять, вона агресивна, з іншого. От що тоді робити? Якщо ви бачите, що на вулиці саме така тварина. Якщо це собаки, то, мабуть, найчастіше так і трапляється з ними. Ну, їх відловлюють волонтери таких тварин або фахівці, бо люди не можуть самі. Але підгодовувати їх можна, якщо ти поставиш їм їжу або поставиш там воду, вона підійде. Ти трошки відійдеш, вона буде їсти, тільки вона не буде при тобі. Бо вона буде думати, що якийсь може для неї шкоди людина дати, бо не довіряє. Ну, вже так. От найголовніше зараз відновити довіру у тварин. І добре, що є люди, які це можуть робити. Ну, зараз таких дуже з черствим серцем мало залишилось людей. Переважно люди стараються. І якщо є така ситуація, то і сповіщають, і стараються щось зробити, намагаються принести корм, відгодувати. Тобто, насправді, люди зараз стали більш добрішими, от мені так здається. От з такої серйозної ситуації ми перетворилися на таких дуже відвертих, щирих і добрих людей. Ну, і це добре. Це на сьогодні, мабуть, краще, що могло би бути з того всього поганого. Пане Олександре, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців і, звичайно, рекомендації, якщо, наприклад, сталася така на ваших очах ситуація, якщо ви побачили тваринку, чи якщо вам її кудись привезли, чи якщо ви не знаєте, що з нею робити. Будь ласка. Ну, мої рекомендації такі. Будьте добріші. Всім зараз важко, всім зараз тяжко. І багато людей стали добріші, багато беруть, не знають, що воно буде далі. Всі вірять в перемогу, і вона, напевно, буде, всі це знають. Але потихеньку люди стають добріші. Якщо ви бачите якусь тваринку, якщо вона вам сподобалась, якщо є якісь у вас певні позови там в душі, зробіться. Зробіть, бо тяжко не тільки вам, тяжко і нашим братям, хвостатим, меншим. Треба допомагати. Все, що можемо, ми робимо і рятуємо. Якщо ви погодуєте якогось кошеня або якусь собачку, то вам де зірочка на небі там воздасться. Я вам дуже дякую, пане Олександре, з таким великим-великим серцем. Лікар ветеринарної медицини Олександр Білашов сьогодні був у нашій студії. Я дуже вдячна вам за те, що ви рятуєте стільки тварин, постійно все це робите і в мирний час, і в війну зараз, і берете на себе більше, ніж можете. Але того варто, тому що ми тільки так зможемо зробити щось, поки ми живемо на цій землі. Отож, приєднуйтесь до нас також і те, що можете, робіть. Якщо ви справді побачили якусь тваринку, то не залишайтесь осторонь. А ми зустрінемося за декілька хвилин.